Привіт, на каналі Тимур 11 ТВ. Ви мене побачите на календарі 21 грудня як ніяк. І ви побачили, що мій фон стає дедалі святковішим. Ну і от дивіться, от ця ялинка в мене стоїть, її змайструвала мамина подружка Аня. Ще тоді, коли я був маленький. І ця ялинка всі роки подорожувала разом з нами. І от тепер і вона й досі прикрашає наші свята. Ну для вас таке питаннячко я тут одразу придумав. Що от ви от вам оце коли що це ялиночка, чи у вас є речі на пам'ять в тих людей, яких ви дуже шануєте? Пишіть цифру 1, якщо є, або пишіть цифру 2, якщо немає. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більше голосів. А зараз поїхали. Ну от дивіться, ми от в попередній серії читали от дві статті з книжки «Я і світ довкола мене». Перша стаття називається «Вчені мандрівники», а друга стаття називається «Арабські бедуїни». Сьогодні нас чекає стаття, яка називається «Художники і імпресіоністи». Ну що, поїхали? У середині 19 століття в Парижі з'явився новий напрям образотворчого мистецтва – імпресіонізм. Художників цікавило повсякденне життя простих людей, навколишня природа надихала їх на творчість. І де чому от в попередній серії ми для вас питаннячко таке задавали? Яке у вас свято улюблене? І мама написала, що Різдво. А зараз поїхали далі. Художники носили з собою все необхідне для малювання. Пензлі, фарби, полотно, розчинники фарб, мольберт. Художники-імпресіоністи любили відвідувати район Монмартра в Парижі. Їх приваблювало своїми вогняними, відомі на весь світ Кабаре, Мойлін, Ройюре. Тут виступали красуні танцівниці, які надихали художників на творчість. От, дивіться, ми прочитали першу на сьогодні статтю, яка називається «Художники і імпресіоністи». В наступній серії у нас чекає стаття, яка називається «Кінозірки». Ну що, поїхали? Сліпучу гарних акторів і актрис на початку 1950-х років почали називати кінозірками. Їх життя, подібне до казки, дуже цікавило глядачів. Щороку почали проводити численні кінофестивалі, на яких преміювали найуспішні фільми
були запроваджені премії в різних номінаціях за кращу роль, режисерку, роботу тощо. Створення фільму дуже складний процес. Оператор знімає, актори виконують свої ролі, декоратори готують місце для зйомок. Останній етап роботи – накладення звуку та відзняту стрічку. Зірки кіно купували дорогий одяг, золоті прикраси, віллі, дорогі авто. Їхнє життя викликало заздрість і захоплення у пересічних людей. От, ви бачите, ми прочитали дві статті. Перша стаття називається «Художник імпресіоністи», а друга – «Кінозірки». В наступній серії нас чекає стаття, яка називається «Хіпі». Ну, це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!